залишилися найсильніші. У шоу «Танці з зірками» завтра вирішальний тер. Стануть відомі імена фіналістів. У суботу за звання найліпше змагатимуться 4 зіркові пари. Їхні останні приготування бачила Олена Гайван. Ткаченко теж не гає часу, звертається до глядачів. Голосувати за нас, щоб ми виграли цей проєкт. Заради глядацької прихильності співак упановує новий для нього музичний інструмент. Завтра Ткаченко доведеться не лише танцювати, а й музикувати. Танцювальні змагання глядачі побачать вже завтра. Як завжди, наживо о 19:00. Олена Гайван, Денис Швець, програма «Вікна» СТБ.